Всім привіт! Мене звуть Наталі, і сьогодні ми будемо говорити про will, shall і майбутній час. Я не знаю, чому я це говорю так, ніби це найцікавіша тема, про яку можна говорити на Ютубі, але не знаю, хіба це може бути нецікаво. Я в такому захваті була, коли готувала це відео, що не знаю, ви, напевно, будете думати, що я якийсь crazy задрот. Але дійсно тема дуже цікава, тому йо. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що майбутнє можна також передати такими граматичними формами, як I think it's going to rain, I'm playing tennis on Sunday, і we leave from Guangzhou tomorrow morning. І тут ці три форми не є модальними, тобто у кожному цьому реченні мовець сприймає подію, про яку говорить, як факт, а не як своє власне судження. Наприклад, у третьому реченні мова йде про якийсь факт, який є поза межами контролю мовця. У другому і третьому реченні мовець використовує аспекти для того, щоб надати майбутній події певного власного судження. Якщо ви не знаєте, що таке аспект, і ви вже на цьому кроці заплутались, то вам треба подивитись попереднє відео тут або тут. Де воно є? Я завжди забуваю. Напевно, тут. Тут. Відео, яке є тут. А will – це модальна форма, яка несе в собі лише судження мовця про якусь ситуацію, зовсім не прив'язуючись до якихось фактів. І от судження мовця зазвичай формується саме в момент мовлення, що робить цю думку спонтанною і от відірваною від будь-яких фактів. Тобто значення will можна передати як «я вважаю, що це станеться, якщо речі будуть розвиватись так, як розвиваються зараз». Іншими словами, тут мова йде про логічну, а не фактичну невідворотність певних подій. Наприклад, they will be home by 10 p.m. Вони приїдуть додому до 10 вечора. І як тут пояснити використання will? Беручи до уваги те, котра година зараз, коли вони вирушили, скільки часу, на мою думку, триває добирання назад, я вважаю, що до 10 вечора вони приїдуть. Тобто, якщо речі будуть розвиватись так, як вони розвиваються зараз, якщо те, що я думаю, дійсно правдиве, то до 10 вечора вони приїдуть. І от через те, що тут мова йде лише про власне судження, мовець завжди може помилятись, коли використовує will. В тому сенсі, що якщо я скажу they'll be home by 10 p.m, це не означає, що до 10 вечора вони приїдуть додому. Це просто я так думаю, а я можу помилятись, тому що це не факт, а моє власне судження. От і все. Насправді не все, тому що є ще такий цікавий момент, як різниця між be going to і дієсловом will. І от в чому ж тут різниця, і як її запам'ятати один раз і назавжди. Be going to говорить про якесь більш обдумане рішення. Тобто рішення було прийнято до того, як його озвучили. В той час як will говорить про те, що от рішення прийнято в момент мовлення. Воно не обдумане, спонтанне, і по суті воно не є фактом, і такому рішенню не завжди можна довіряти. Наприклад, what are you going to do when you leave school? Тут я маю на увазі, що мій співрозмовник вже думав про це і зараз дасть мені таку більш-менш логічну і обдуману відповідь про свій план того, що він чи вона буде робити після школи. А якщо я скажу what will you do when you leave school, я маю на увазі, що мій співрозмовник ще не думав про це і просто дасть мені якусь спонтанну відповідь, яка не завжди повинна бути правдивою. Тобто не те, що мені брешуть, а те, що це не кінцеве рішення і не завжди все буде відбуватись так, як мені сказали у реченні з will. І тепер моє улюблене, яка різниця між will і shall. Якщо ви в школі хоча б трошки слухали, що там відбувається на уроках англійської, то ви, напевно, чули, що shall – це лише для першої особи, will – для другої і третьої, або що shall – це просто форма, яка застаріла і вже нікому не потрібна, ніхто її не використовує. І ці два пояснення є просто абсолютно абсурдними, тому що, так, деякі форми використовуються частіше, аніж інші, але це не означає, що якась форма відмирає і стає застарілою. І так, will і shall – мають схоже значення, але не ідентичне. Тому зараз ми спробуємо розібратись, що ж таке will і shall, і який між ними зв'язок. Shall несе в собі значення will, тобто я вважаю, що це станеться, якщо речі будуть розвиватись надалі так, як і розвиваються, з додатковим, якщо це якимось чином залежить від мене, якщо це запитання, то якщо це якимось чином залежить від тебе. І так, зараз це виглядає дуже заплутано, але зараз ми зі всім розберемось. У реченні what time will we arrive ми пропонуємо нашому співрозмовнику висловити свою думку про те,
коли ми прибудемо, враховуючи теперішню ситуацію. Іншими словами, ти знайомий з цією ситуацією, тому скажи мені, коли ми приїдемо. А у реченні «What time shall we arrive?» ми пропонуємо нашому співрозмовнику разом створити цю ситуацію, тому що ця ситуація залежить від нас. Іншими словами, це звучить як ти думаєш, коли нам найкраще було б повернутись. І так, форма shall – це не та форма, яка використовується дуже часто. Якщо ваша англійська десь між А1 і Б2, то вам не потрібно знати всього того, що я розповідала щойно в цьому відео. Вам достатньо знати, що існують такі речення, як от «Let's go, shall we?» І все. В інших випадках ви можете без проблем використовувати «will», і нічого дуже сильно не зміниться. Але для чого? Я тоді це все розповідаю у цьому відео. Ви не повірите, на скількох людей в інстаграмі я натрапляла, які ведуть курси з англійської, і впевнено кажуть, що завжди в першій особі ми використовуємо «shall», тобто «I shall», а вже далі «you will». І вони кажуть, що це єдина правильна англійська. Це так, як говорить королева, це так, як говорить в Британії. І це все повний булшит. Скільки є вчителів, які просто кажуть, що «shall» – це застаріла форма, і ніколи не треба використовувати. Це також повний булшит, тому що це різні слова, вони несуть різне значення. І так, до певного рівня цього не потрібно знати. Але таким учням можна просто сказати, що так, «will» і «shall» – це різні слова, але зараз нам цього не потрібно. Зараз нам достатньо знати от про речення «Let's go, shall we?». Все. На цьому усе знайомство зі «shall» закінчується, і воно продовжується далі, коли учень доходить до рівня С1. Але не потрібно казати учням, що завжди треба казати «shall», бо так говорять в Британії. Чи казати учням, що ніколи не треба казати «shall», тому що ніхто так вже не говорить. Так говорять. Є ситуації, коли доречніше сказати «shall», а не «will». Але про них ви будете знати лише, коли от вивчите все, і просто вже почнете розважатись в тій граматиці, вчити якісь деталі, які до того вам були не потрібні, і які не так сильно і потрібні в реальному житті. Але якщо ви вчитель, чи у вас є вчитель, то цей вчитель не може вам брехати і казати, що «shall» – це застаріла форма, «shall» – це лише для першої особи, тому що це брехня. Такий вчитель непрофесійний або лінивий, який не може вам пояснити різницю або сказати, що це не тема цього уроку, це буде тема наступного уроку, через рік, коли ти будеш це один. Тому ось так. І уявіть ситуацію, коли учню вчитель завжди говорить, що «shall» – це застаріла форма, нікому не потрібна, і учень завжди довіряє своєму вчителю. І потім такий учень виходить в англомовний світ і бачить це слово «shall» просто повсюди – в газетах, в журналах, на телебаченні, на ютубі, коли дивиться англомовних ютуберів. І що такий учень повинен думати? Що його вчитель непрофесійний, що вчитель вчив його неправильно, що люди довкола говорять неправильно, що всі довкола помиляються? Що? Це тоді виходить повний булшит. Тому, щоб з вами такого не сталося, не слід довіряти усім підряд і не слід довіряти всьому, що ви чуєте. Навіть мені, я би хотіла сказати, що не слід довіряти, але я готуюсь до своїх відео, я стільки всього перечитала, щоб спланувати це відео, тому я думаю, що мені в цей момент у цьому відео довіряти можна. І у всіх інших теж. І якщо ви мені довіряєте, то ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви заглянете на мій Patreon, о боже, я буду просто в космосі від щастя. І я радію, що ви додивились до цього моменту, побачимось у наступному відео.